Давай.
Давай!
Yeah.
Фредді, грай! Виконує! Вперед! А
має свитки, помагає! Портя, спина, Портя! Портя, спина! Є, є, Саня! Саня, не можна! Нельзя! Стань, давай! Ну, вище, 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 поднимайся! Уже вот. О, рано, Андрей, рано! Нет, вообще, вообще. Миша, ну! Йо! Дай, Вася, низу, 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 все в зону. Ничего, ничего, ничего. И вплывай! Олег, вышка! Олег, вышка, Олег! Выси, Вань! А Паня, Ныся, Паня! Выходи, выходи! Все, Ныся! А Паня, помогай! Виталий, заноси! Пына, на ум, а два! Мишка, да, да, Юра, контролируй! Юра! Иди, Саш! Два! Иди сюда! Дай ему назад, я посмотрю.
работает. Куда ты бежишь? Thank you.
Вися, Вися, Вань! Ваня, верни красу! Вот! Где? Там! Там! Николайчук! Вот, Миша! Олег, Олег, сідай!
Долля! Oh!
шановні гості, шановні команди, шановні наші представники з Федерації футболу. Щиро дякуємо, що сьогодні зробили свято для нас. Давно вже на наших трибунах не було стільки глядачів. Приємно. Сподіваємося, що надалі будуть матчі такого рівня проходити у нашій смизі. На жаль, сьогодні немає президента нашого клубу Антоніка Василя. Він у складі команди ветеранів представляє нашу смизьку громаду на турнірі в Литві. І саме сьогодні теж не проходять змагання на національному стадіоні Вільнюсі. Так що він передавав вам привіт, так само дуже радий, що сьогодні було таке дійство в нашій смизі. І будемо приступати до нагородження. Щиро дякую. До слова запрошую Гухльова Олексія Володимировича. Доброго дня. Шановні вболівальники, сьогодні в першу чергу, я думаю, що від імені команд хочеться подякувати тим людям, які зробили оазу в смизі. Це і пану Антонюку Василю, і Володимиру Босюку. Давайте їх привітаємо оплесками, хай вони в далекій Прибалтиці нас почують. Дякую, сьогодні ця гостинність, вона, я думаю, що спонукала команди. Дуже дякую за красивий видовищний матч. Щиро вітаю команду переможців, щиро бажаю команді «Малинськ» пережити дуже непрості моменти, які пов'язані з трагічною загибеллю вашого президента. Це велика футбольна людина, низький йому уклін, а вам велике побажання і будь-яка допомога, яка потрібна від мене особисто, від федерації, буде у вас. Тому дякую вам за хороший матч, дозвольте приступити до нагородження. Шановні учасники, ще раз вас зі святом спорту, зі святом футболу. Сьогоднішній день такий важливий у нас. І цей поєдинок ми починаємо з приємної, закінчуємо приємною частиною. Як завжди, традиційно нагороджується бригада, яка обслуговувала ці змагання. Судді відпрацювали дуже добре, нарікань немає. В цьому важливому матчі запрошується суддівська бригада, арбітр, прошу. Кущовий Андрій. Асистент арбітра, прошу. Ігорович Родіонцев. Костянчук Володимир. Резервний арбітр Манчур Наталя. І спостерігач матчу Васюта Микола Степанович. Фіналісти нашого сьогоднішнього матчу, команда, яка проявила волю до перемоги, мала дуже багато гольових моментів, але в неї ще все попереду. Срібні нагороди. Команда «ФК Малинськ», прошу. Прошу.
треба Це кубок не перехідний, він назавжди. Але ж ні. Та ні.